за столом у мужа в Росії, скликав у школу, нас дзвоник останній, і зібрались на свято усі. Останній дзвоник, незапутне свято, мов спомин, про шкільний, веселий час, як завжди, гостей у нас багато, дається зараз все село у нас. Добрий день, дорогі друзі, шановні гості, вчителі і батьки. Сьогодні у нашій школі дуже радісне і трішки сумне свято. Свято останнього дзвоника. Позаду лишився ще один навчальний рік. Він приніс багато нових знань, нових перемог і досягнень. Звичайно, подолати труднощі у навчанні було нелегко. Проте ми були наполегливі і перемогли. А тепер на нас чекає яскраве літнє сонечко, веселі розваги та відпочинок, адже попереду довгоочікувані канікули. Отже, незабаром останній дзвоник сповістить про завершення навчального року. Але для деяких з нас цей дзвоник буде особливо важливим, бо покличе він у доросле життя. Тож зустрічаємо наших випускників, які сьогодні востаннє виходять на шкільний майданчик, щоб провести своє дитинство. Шановний директоре школи, урочистий дзвоник, дозвольте розпочати. Почесне право підняти над школою державний прапор України надається випускникам нашої школи Криворучку Олександру та Бойко Наталію. До підняття державного прапору України стояти струнко, підняти прапор. Булаківська Марія Якимівна, Бугайова Галина Дмитрівна, Луховська Тиміла Сафронова. Не повторюсь.
цей час. Вже кожен з вас сьогодні не дитина, ви всі дорослі, тож вітаємо вас. Сьогодні ви усі на старт стаєте, щоб перемоги здобувати у житті. Ми віримо, що ви свій шлях знайдете в прекрасному своєму майбутті. Дорогі наші випускники, сьогодні ви, можливо, як ніколи відчуєте, що школа – ваш рідний дім, а де тут ви виросли. І цей травневий день ми з вами запам'ятаємо назавжди. Сьогодні ми проводжаємо вас у далеку дорогу. А зараз прозвучить гімн школи. Назавжди. Сьогодні ми проводжаємо вас у далеку дорогу, яка називається дорослим життям. Багато чого хочеться побажати вам, друзі. Отже, перше напутнє слово надається директору школи Осипенко Ніні Степанівні. У цей веселий весняний ранок у всіх школах України сьогодні прозвенить для мільйон школярів останній дзвінок. Цей дзвінок непростий, цей дзвінок чарівний. Для учнів перших десятих класів він проспіває чарівну пісню «Канікули», «Відпочинок». А для учнів 11 класу він проспіває чуть-чуть сумнішу пісню. Я прощаюсь з вами,
буде співати цей свіночок. Сьогодні, діти, ви вирушаєте в самостійне життя. Воно буде нелегким, але ми бажаємо вам, щоб все було прекрасно, щоб доріжка була рівною. І сьогодні дзвінок останній. Я сказала, він не простий, він чарівний. І коли він буде дзвонити, ви всі загадаєте бажання. І всі бажання ваші збудуться. Все те, що ви задумали, щоб все воно збулося. Я бажаю вам всього найкращого. І всім сьогодні вчителям всього найкращого. Здоров'я, щастя, радості. Щоб кожному дню ми раділи. Всього найкращого вам. Слово надається голові учкому Кльовоучко Інні та заступника голови учкому Бойко Інні. Шановні випускники, ми вітаємо вас на шкільному подвір'ї у час найяскравішого, найочікуванішого шкільного свята – свята останнього дзвоника. Подивіться на випускників, вони як ті птахи, розлетяться, шукаючи свого місця в житті. Випускники схожі на голубі, які завжди повертаються додому. Так і ви, повертайтеся до нас, пам'ятаючи школу, своїх батьків. Шановні випускники, ми підготували для вас запитання, які поставили учні нашої школи. Перше запитання, 5 клас. Якби можна було розпочати знову навчання в 11 класі, чи змінили б ви своє ставлення до читання книг? Я люблю дуже читати книги, і я б так само, як в 11 класі, читала б книги з задоволенням. Друге запитання. 6 клас. Які друзі вас ніколи не зраджували? Настоящі друзі, які ніколи не підводять у скрутний дуже час. Третє запитання. Хлопцям 11 класу від хлопців 7 класу. Чи любите ви грати у футбол? Ми всі любимо грати у футбол, і я так. Четверте запитання. 8 клас. Чи будете ви сумувати за рідною школою? Більшість свого часу ми провели в школі. П'яте запитання. 10 клас. Що для вас найважливіше у житті? Найважливіше в житті – це навчання, тому що ціле життя ми навчаємо. Шосте запитання. Що було самим радісним у вашому шкільному житті? Напевно, самим радісним у моєму житті було те, коли я пішла в перший клас. Сьоме запитання. Що було головним в 11 класі? Визначитися з вибором майбутньої професії. Восьме запитання. Який день тижня ви любите більше всього? П'ятниця, мій улюблений день. Дев'яте запитання. Що ви порадите тим, хто продовжує вчитися в школі? Я пораджу тим, хто навчається в школі, марно не проводити час. Десяте запитання. Що ви вважаєте найважливішим у школі? Я вважаю, що найважливішим у школі потрібно вчити уроки. 11 запитання. Яким за успішністю учнем ви хотіли б бути? Я не хотів би бути ні першим, ні послідним. Дякую. Затихнуть пісні і почнеться урок. Урок, на який не подзвонить дзвінок. За парти не сядем, так як завжди. Учитель журналом не війде сюди. Вчителько наша, ви не будете там, п'ятірок і двійок ви ставите нам. Із того уроку не можна втекти, погану оцінку не виправиш ти. Перерві канікул у ньому нема, хоч може минути, там літо і зима. І не 45 він триває хвилин, а довгі роки, не вгаваю оплин. Урок цей для тебе, ти твердо затям, і перший останній він зветься життям. Так швидко минули за партами роки і дні, і пролісок синій сміхнувся тобі. До юність, мій друже. До юність, мій друже, дзвонилась тобі. Личуть дорогу стежки наш новій.
Ми для вас, дорогі вчителі, будемо вічними учнями в школі, хоч підемо по цілій землі і своєї шукатимемо долі. Хто садитиме сад і гаї, хліб як золото сіяти буде. Всі розкриють таланти свої, але школи ніхто не забуде. Пустували на раз і на два, і уроки зривати уміли. У вас боліла від нас голова, але ви все одно нас любили. Не підемо, а в вашому житті всі залишаться. Васі, Наташа і Саші, пустотливі, швидкі і верткі, як колись ще у першому класі. Тож пробачте сьогодні за все, жарти, витівки наші невдаль. На життя вже на крилах несем, на відомі, на звідані даль. Хвилини радості, дитячої печалі, в якому ми вчилися і зростали. Помічник, його ми руки дружньо відчували, він поруч був наш класний керівник. Ось і відліти з рідного гнізда, в якому ми учились і зростали. Для нас добра і розуму навчали, для нас зустріла юність золота. Не старійте, вчителі, ніколи, молодість вам ближча до лиця. Вас веде щораночку до школи, яворина стежка без кінця. Завжди з глибокою вдячністю згадуватиме свого шкільного вчителя.
доброго, вимогливого, терпимого, відданого вам усім своїм серцем. Це він протягом багатьох років навчав вас розуміти прекрасне, мріяти, думати, любити свою батьківщину. Сіяв у ваших душах розумне, добре, вічне. А сьогодні вчитель проводжає вас. Слово 11 класу. Пісня. Шановна Ніна Степанівна, наша школа дуже рада, що у вас така посада. Скільки ж справ тепер у вас? Ви хвилюєтесь за нас, у праці досвіду ви маєте і добре за все дбаєте. І стараєтесь немарно, школа інший вигляд має, красонею виглядає. Спасибі вам за знання, за щиру доброту, за те, що вдачу маєте круту. І дай вам Боже сили волі, отак і далі, працювати в школі. Ви вміли нами керувати, приборкувати нас і нам прощати, та більше всього довіряти, усьому довіряти нам. За це ми дуже вдячні вам. Які чудові вечори завжди влаштовували ви, українські вечорниці і знаменних дат річниці, Лесі Українки і Великого Тараса, свята гумору, казок дідуся Панаса, дискотеку, шоу і бали. Розвеселими були, нас побували видатні спортсмени, співаки і бізнесмени, композитори, поети і юристи, провідні економісти. Ви свій час не марнували, до самостійного життя нас готували. Вже давненько, сьомий рік, ви наш класний керівник. Стільки ж треба сили мати, щоб з нами стільки працювати. Треба, мабуть, бути силачем, бо декого до уроків не затягнеш калачем. Хоч за нас і клопіт мали, але в нас в руках тримали. Ми не янголи небесні, серед нас були безчесні. Навіть соромно згадати, ви для нас були як мати. Як мати лаяли і захищали, як мати нам усе прощали. Першу вчительку свою пам'ятаю і люблю. Вона була така гарненька, привітна, щира, молоденька. А ми були вередливі, неслухняні, хворобливі. Бог вам дав і розум, і терпіння. Якщо хтось з дітей заплаче, того до себе пригорне, ласкаво втішить, розпитає і одразу все владнає. На жаль, немає більше з нами нашої названої мами. Вона пішла у вічність назавжди, ніхто не відчував ніякої біди. Хвилиною мовчання її ми пригадаємо і гарну пісню заспіваємо. Солнышко встает, ты еще.
дати тобі на ласку замудрість, бо кожній дитині ти частку душі залишила в житті. Як можна біологію любити? Ви тільки вслухайтесь у ці страшні слова. Мітоз, мейоз, епіфоз, види, типи. Від них йде обертом дитяча голуба. Але коли ти вмієш їх навчити і від бактерій до людини перейти, тоді ти зможуть цю науку полюбити і будуть знати так, як знаєш ти. Вивчає, хто западні гори, безмежний краєвид і не озор. Степи й долини, сенс життя, назад немає вороття. Географів вітаємо в нашій школі, їм відкриттів бажаємо доволі. Хто у школі наймудріший, різні давні дати знає. Хто, коли війною, він детально все вивчає. Хто, коли пішов війною, скільки жив там воєвода, як і різні держави, скільки устроїв народів. Отже, хочемо привітати всіх істориків, що можуть не забути всі ці дати. Хто у школі загадковий, хоч усе на світі знає. Але дивну річ... Хто у школі загадковий, хоч усе на світі знає. Але дивну річ на уроці нас питає, де індукція магнітна і куди її поклали. Поки досліди робили, все магнітне поле вкрали. Зичим їм експериментів, що уроку здали клише. Тож не жаліймо компліментів всім, хто фізикою дише. Тетяну Петрівну ми вітаємо, і творчих успіхів в роботі всі бажаємо. Смішіть, творіть, на благо хімії невпинно, бо час на місці не стоїть, а уперед іде на стрім. Аня, українська мова. Є серед нас майстри пера і слова, що вміло відмітають всю полову. І нашу мову чисту і дзвінку, плекають ніби квітку у вінку. Бажаємо знавцям Тарасового слова, що процвітала українська наша мова. Знавці Шекспіра, Гетта, Конан Дойля, нехай частіше посміхається вам доля. Щоб ви не лише у вишок і піснях, крізь побували у чужих світах. Літератури вчителі найщаслі, нехай вам доля посилає і в кишені, і на столі. Можуть все на світі змайструвати, хоч вони дуже говірні, хочемо здоров'я побажати нашим шановним трудівникам. Любить, а для інших вона мука. Та в житті як не крутись, без неї нам не обійтись. Бог вам дав і розум, і терпіння. Працюйте з душею і сумлінно, щоб предмет ваш гарно знати, багато треба працювати. І увесь свій вільний час витрачали ви на нас. Уроки ви проводили завзято, під час який встигали ми зробити так багато, а іноді і більше як могли. Кожну хвилину на уроці берегли, зусилля приклали ви немарні, знання отримали ми гарні. Інформатика річ класна, і чудова, і прекрасна. Найцікавіша ця справа, адже маємо право за бажанням щось вивчати, а на пусте гріх витрачати. Розум, здібності є час, витерпляча вчила нас, на комп'ютері вміли працювати, якісь навички придбати. Ви в своїй справі витворець, справжній майстер-фахівець. Щоб в комп'ютерній системі розбиратись, нам треба ще досвіду набратися. Хто у школі найкрутіший, що бадьору виглядає, вчителів, дітей, щоранку на зарядку виганяє, біг, стрибки, змагання, лише мужнім та під силу, наша вчительська вітання, побажання, щастя щире. Ви талант, усі це вам дякую, що ви не стають. Знову ви співаєте, на піаніно граєте. Ми з задоволенням співали, музичний слух свій розвивали, слухали класичні твори, брали участь в шкільнім хорі. Ви навчили нас співати веснянки хороводні і пісні народні, про зозуленьку калину і кохану дівчину, про козацьку долю, ворожу неволю, про матінку стареньку і найкращу в світі Україну неньку. Шановні педагоги,
Шановні педагоги, бажаємо здоров'я вам міцного, багато радощів і сонечка ясного, натхнення, щастя, успіхів у праці, а в справах особистих тільки вдачі. Бажаємо вам творчої наснаги, майстерності і переваги, достатку жити в злагоді, в любові, будьте щасливі і здорові. Бібліотекар, спокійна, ділова, своєму царстві голова, нас зустрічала раду, давала нам різні поради, як написати твір змістовний, аналіз твору дати повний, цікаві диспути проводила, головну роль них нам відводила, вчила нас мислити, культурно спілкуватись, читати книги і духовно розвиватись. Важко нашим кухарам, бо на кухні дуже жарко, вентиляторі не працюють. Але це їх не хвилює, у них є такі проблеми, бо складніше теореми. І смачно готувати вміють, вареники й омлети, пиріжки, млинці й котлети, борщі смачні і каші. Їдять досить діти наші. Хто в школі мив і прибирав, хто взимку нам тепло давав, хто спокій наш ночі охороняв і довгі роки рідних заміняв. Нехай вам Бог допомагає, від лиха вас застерігає. Здоров'я, щастя вам бажаєм, щиру подяку виражаєм за вашу людяність і доброту, душі і серця теплоту. Слово надається класному керівникові Соломенюк Тетяні Петрівні. За давньою доброю традицією, так як я не знаю, чи можна назвати це мама чи мачуха, проважаю дітей із школи із хлібом і сіллю. Я хочу вас провести з школи із цим солодким хлібом, щоб ваше життя було солодке і красиве, як ось ці торти чи пироги, так їх можна назвати. Побажати вам щастя, здоров'я, успіхів, щоб здійснилися всі ваші мрії, щоб ви не забували рідної школи, завітали до нас, звичайно, при бажанні, щоб були у вас тільки добрі наміри, щоб ви поступили і в учбові заклади, куди ви запланували. І для всіх дітей ще буде школа і навчання. Їх вересень ще кличе на поріг, а вам уже прийшла пора прощання. І перед вами тисячі доріг. Тож дай вам, Боже, у мирі всім прожити, щоб ваші руки знали ремесло. Життя любить, а ще людей любити. Щоб легко і щасливо вам було. Ну от і все. Лінійка урочиста скінчиться зараз. І останній раз дзвінкова пісня, радісна і чиста, до глибини душі стривожить вас. Всього вам, діти, найкращого. Мама, що недавно вони були діти, і щороки пролітають, як короткі меті, що ми також піднімемо триподову гирю. Та коли це щастя буде, я чомусь не вірю. А я вірю, бо мій братик стоїть поміж ними, а колись вони так само всі були малими, і за руки їх водили в школу тата і мами, і вони всі постували, як і ми, так само. А тепер вони дорослі стали,
Дівчата, вже їх вами не посварять. Знаєш, як їм класно, бо готов їх не поставить за незадки бан. Що захочуть, те і зроблять. Бо повиростане. І якщо хтось не вбуває, часу не послуха, то їх батько не накаже, не смикне за вуха. Бо попробуй, то докрутиться до вуха дитині без тільчика, а чи пенятка, або без рабині. А вони не послують, бо повиростали. Дуже гарні, добрі, милі і дорослі стали. Вже дитинство відлетіло, від них повдалека. І будуть колишні діти на шляхи далекі. Ми бажаємо вам щастя, радості і миру, і даруємо вам пісню нашу гарну і щиру, щоб мрії веселкові вас не покидали, і доріженьку до школи ви не забували. Мама, найдорожче слово в світі, де б не був ти, що б ти не робив, назавжди, понад твій шлях освіти, ніжним серцем, відданим тобі. В дні важкі і в дні на щастя щедрі, не забудь, батьки завжди в тобі, то живи, як батько, щиро, чесно, і як мати, світ оце люби. Найбільш урочистий і радісний день сьогодні не лише для випускників, але й для їхніх батьків. Адже саме вони пройшли зі своїми дітьми крок у крок 17 років життя. Саме до них прихиляють голови у хвилі невдач, просять мудрої поради, і на цей день батьки розділяють щасливу хвилину випускників, хвилюються і радіють за них. Тож слово надається вашим батькам, дорогі випускники. Так.
Дорогі наші діти, найкращі для нас. Вам бажаємо щастя і долі. З дитинством прощатися час, а життя не стежи на уколі. А життя – це дороги тернисті не раз, а життя – це не сміх і не жарти. Та не бійтесь нічого, у добрий вам час. Світ чарівний і жити в нім варто. Це здолати потрібно вам буде не раз. Не впадайте у відчай, боріться, йдіть сміливо, у добрий вам, діточки, час. Нехай мрія ваша здійсниться. Хай вам ляжуть під ноги щасливі путі, горе лихо, хай всіх обминає. Хай вам буде удача і щастя в житті, і хай серденько ваше співає. Благословляю вас, діти, добрий час. Хай щастя й достаток завжди будуть з вами. Рушник на щастя. Прийміть хліб і сіль, і рушник від нас. Сміливо по землі ідіть шляхами. Рушник на щастя долі оберіг. Прийміть подарунок від своєї мами, щоб він завжди вас у путі беріг і вертав додому рідними стежками. За добрі її слова, за щирі привітання і побажання. Хоч кажуть, усього в житті бува, та ми зустрічати будемо світання. У пісні й праці, у навчанні теж, збудує щастя власними руками. Усі вам дякуємо, щиро і без меж, і ви гордитесь будете ще нами. Клоняємося низько до землі, гостям і учням, що прийшли на свято. Прийміть уклін, шановні вчителі, і на дорожчі в світі, мама й тато. Найкращі ми летимо, бажайте нам удачі. Віти батькам, віти батькам. Тягнемось до мікрофона, давай. Сюди ближче, бо нас не чути, хоч раз гарно пісню заспівати. Ось.
то зараз дзвоники вам подаруємо ми, щоб не забули старечку знайому. Щоб згадували школу, рідний клас, та щоб серця були у вас відкриті. Подивіться на мене. Повернися, це дівчинка така. Інна, обернися. Повернися, Інна. Інна. Ось чимний голос дзвоника лунає, випускників останній кличе раз. Вогонь пориє, всі серця єднає, щасливі друзі всі, у добрий час. Право дати останній дзвоник надається учневі 11 класу Чепелю Сергію та учениці 2 класу Данілюк Анастасії. Проходи, що такого? Так, чого? Ось такого починає, тоді коло своїх добре приходить. Я хороша жити на рівні землі. Радгоспіс
Я думаю, всі впізнали цю пісню. Її написав Литвин Григорій Вікторович. На цьому свято останнього дзвоника оголошується завершеним. Бажаю усім учнів гарних канікул. Запрошені учні 11 класів на останній урок. Доленечко, уваги! Перш ніж ви на останній урок підете, надамо ще слово одній із мам, випускників Шепін Лілії Віталіївні. Я хочу від імені всіх батьків подякувати нашим вчителям. Шановні вчителі, з нами сумували і раділи, нам допомагали завжди ви. Нас навчали мудрості, наші дорогі вчителі. Вам доземно вклоняємось ми за любов, за турботу, горіння. Наші діти дорослими стали людьми. Тож спасибі за ваше терпіння. Ми вам дуже вдячні, що ви 11 років турбувались про них, навчали. Вибачте, може вони тут трохи вам шуміли, говорили. Ну, які є, спасибо. Шановні 11-класники, запрошую вас на останній шкільний урок, тому що уроків в житті ваше буде багато. Ви кружок підете?
Так. Ну давайте отак. Смішно не визиває. Так, діти, я вам уже спасибі. Я вам уже говорила. Так, за давні доброї гради. О, підкріпимося і вирушимо, так сказати, дорогу. Так, хто нам? Дайте сьогодні. Ну, ви знаєте, що я думаю, я зараз все розповідаю. Що так тебе вважати? На своєму? Та ніхто не хоче нічого змінити? Якщо не, подякувати за те, що вона виховувала стільки нас ці довгі роки і терпіла нас. Це більшість часу, як оказується, і в основному нас, ну, любила нас як мати, а я так і не слухав нас. Коли у нас чотирьох сварилися. Ні, можна побажати всім чотирьох, аж ви пінять, пльонять. Ви ж так і не попадалися в мені? Ну, кажіть. Ні, ну я просто хочу побажати всім вчителям терпіння. Вони, я думаю, відійдуть від нас вже трохи, бо вони вже бідні не можуть. Ви такі шустрі були? Не те слово. Ми дуже шустрі. Особливо скучно, що ми вчителям не було скучно. Ну, ми думаємо, знайдеться така достойна. Ми хотіли, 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 ми